Друзі, вітаю всіх на моєму каналі партнерських новин у цей перший день нового 2026 року. Сьогодні хочу поговорити з вами про особливості сучасної американської зовнішньої політики та місце в ній України. Підписуйтесь на мій канал, щоб разом розбиратися у складнощах сучасного світу. І так, сучасний світ, як це банально не звучить, входить у нову фазу нестабільності, частково спровокованої агресивними діями Росії та зміною парадигми світового лідерства як такого. Старі правила більше не працюють, а нові ще не сформувалися. У цьому анархічному середовищі Сполучені Штати залишаються ключовим гравцем, але вже не в тій ролі, до якої ми всі з вами звикли. І сьогодні ми будемо говорити про головне, де в цій новій реальності знаходиться Україна, і як їй отримати баланс між інтересами великих держав, у першу чергу Сполучених Штатів Америки. Зовнішня політика Дональда Трампа під гаслом «Америка передусім» сколихнула світовий порядок, який самі Сполучені Штати вибудовували десятиліттями. Союзники почали сумніватися в надійності Вашингтона як стратегічного партнера. Для багатьох Сполучені Штати перестали бути гарантом ліберального порядку, заснованого на правилах. Але це лише симптом глибшої проблеми. Руйнування внутрішнього консенсусу самих Сполучених Штатів. Того самого консенсусу, який був основою американської великої стратегії від часів Другої світової війни. Політичні, регіональні та ідеологічні розколи призвели до розриву між внутрішньою та зовнішньою політикою Сполучених Штатів. На одному фланзі опинилися ослаблені ліберальні інтернаціоналісти, на іншому – посилені прихильники ізоляціонізму та Америка Ферст. Жодна з цих моделей через свої крайнощі сьогодні не має стабільної підтримки більшості американців. У результаті зовнішня політика Сполучених Штатів стала мінливою, суперечливою та ситуативною, розхитуваною конкуруючими уявленнями про призначення країни та суперечками щодо того, як найкраще їх реалізувати. І саме в цей момент Україна опинилася заручником американського внутрішнього розламу, коли Вашингтон втратив політичну спроможність діяти послідовно. Якщо розділена Америка хоче стабілізувати розділений світ, вона має привести свої міжнародні цілі у відповідність із внутрішніми можливостями. А для України ключовий висновок звучить жорстко, але чесно. Українські інтереси мають стати американськими інтересами на даному етапі по крайній мірі. Саме в цій логіці слід розглядати і угоди про корисні копалини, і економічні та інфраструктурні проекти, навіть останні мирні ініціативи та плани. Мирний план – це не лише про припинення війни, а передусім про пошук точок перетину інтересів. Україні це все потрібно правильно оцінити та використати для своєї вигоди передусім. Потрібно зрозуміти суть мирних пропозицій, їх стабільність та дієвість. На що потрібно тиснути, а з чим погодитися, як мати справу далі з американцями загалом. Наші інтереси мають пересікатися з американськими, інакше нічого не вийде. Потрібно сприяти формуванню двопартійного консенсусу щодо пошуку шляхів регулювання війни в Україні. Один з варіантів – залучення лобістів, як легальної схеми впливу, що раніше вже не раз робилося і давно робиться росіянами. В них можливостей та й грошей для цього більше. Результати цього всього ми вже з вами бачимо. Зараз ми перебуваємо у стані своєрідного міжнародного експерименту. Тривалого. Він швидко не закінчиться. І навряд чи хто може його прискорити. Головне, щоб тут Вашингтон знову стратегічно не перестарався, як це вже траплялося раніше. Для отримання позитивного результату потрібна кореляція між внутрішніми проблемами та витримкою самих виборців у Сполучених Штатах, які б давали добро на подібні зовнішньополітичні ініціативи. Проблема в тому, що Сполучені Штати більше не готові бути світовим поліцейським. Історія 90-х та початку 2000-х років – це Балкани, Ірак, Афганістан – показала межі такого підходу та його результативність. Сьогодні таке стратегічне перенапруження змінилося іншою крайністю – саморуйнівним відступом. І як результат – відмова Трампа від активної підтримки України без одночасного тиску на Росію, що дозволило Путіну фактично перехопити ініціативу. А фрагментарні дипломатичні успіхи по типу тимчасового перемир'я між Ізраїлем і Хамас не дали систематичного результату. Зараз США перебувають у точці перелому. Так звана ліберально-інтернаціоналістська модель втратила підтримку. А Америка Ферст стрімко втрачає популярність через тарифи, ізоляціонізм і хаотичні дії. І демократи, і республіканці сходяться в одному. Епоха гіперглобалізації 90-х років завершена.
Обидві партії переходять до протекціонізму, повернення виробництва та контролю ланцюгів постачання. І це потрібно врахувати і нам. Глобальні інститути, включно з ООН, дедалі гірше виконують свої функції. Це є очевидним фактом. І не тільки для американців. Тому зараз акцент зміщується на менші, гнучкі, неформальні коаліції та міжнародні формати, які по своїй суті замінюють старі інституції. Вони були і раніше, але не так явно виражені, якщо для прикладу згадати славнозвісний нормандський формат. Саме так, через нові формати Сполучені Штати почали діяти в Індотихоокеанському регіоні. Це формат так званий Квад. Саме так сьогодні діють Франція та Велика Британія. Для України це означає, не варто покладатися лише на формальні структури. Ефективність вона важливіша за процедури. Тут ми вже робимо певні кроки, ініціюючи створення власних коаліцій та форматів співробітництва. Україна не може діяти самостійно у діалозі зі Сполученими Штатами. Її просто не почують. Потрібно працювати разом із європейськими партнерами і через них доносити пропозиції вигідні і Вашингтону, і нам. Важливо також усвідомити неминуче. Сполучені Штати співпрацюватимуть з Росією, Китаєм та іншими автократіями за будь-яких умов, у тому числі Білорусь. Тут спрацьовують торгівельні інстинкти Трампа. Це не зрада, а реальність сучасної великої політики. Вашингтон має і надалі шукати шляхи справедливого завершення війни в Україні та пов'язувати поліпшення відносин із Москвою з готовністю Кремля до компромісу і припинення триваючої агресії. США більше не можуть бути світовим поліцейським, але й не можуть повернутися до ізоляції. Для України ключ до виживання і успіху – це прагматизм, збіг інтересів і робота в коаліціях. Менше ілюзій, більше розрахунок. Чітке розуміння нової ролі Америки у світі дасть нам змогу вистояти та зберегти свою державність і незалежність, тісно співпрацюючи з європейськими партнерами. Дякую за увагу. Мирного нам з вами неба та до нових зустрічей на моєму каналі.